Камера, мотор, звук. А тепер я хочу почути оплески, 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 оплески. Так, так, так. Тому що це п'ятий бекстейдж проєкту «Танці зірками» шоу, яке любить уся країна, в тому числі і я. Мене звати Міла Єремєєва, і я проведу тебе за лаштунки «Танці зірками». Спонсором бекстейджу «Танці зірками» є «Нова пошта». Найзручніша доставка. Холодно, йде дощ, а тобі потрібно забрати своє відправлення? Замовляй доставку у поштомат. Ти легко знайдеш його у своєму під'їзді. Взувай капці, бери смартфон та забирай відправлення всього в один клік. «Нова пошта» – зручніше для тебе. «Нова пошта» – найзручніша доставка. А поштомати легко знайти навіть у павільйоні «Танців зірками». От я не втрималася і замовила відправлення відразу сюди. Якщо хочеш, щоб поштомат оселився і у твоєму будинку, просто заповни анкету, яку знайдеш у описі під цим відео. А серед усіх, хто оформить заявку на встановлення поштомату, «Нова пошта» розіграє сертифікати на покупки у магазині «Якабу». Імена чотирьох переможців ми оголосимо вже у наступному випуску «Бекстейджу». Деталі участі читай у описі під цим відео. «Нова пошта» – зручніше для тебе! Женя Власова, Макс Леонов. Боже, які красиві! Дайте мені тут терміново оплески, щоб тут було в нас теж весело, як на паркеті. Ну що, як ви, Жень? Я трішечки тебе боюся. Ці роги. Наскільки складно взагалі з ними танцювати? Тяжело. Теряєшся в орієнтації. Ну, як це, в орієнтації? Да? В орієнтуванні. Тобто, що ти там віддільна життя живе, треба, звісно, привикати. І це дійсно непросто. Помимо того, що треба пам'ятати всі шаги, кожен там поворотик, тут ще щось живе своєю життю. Наскільки складним був цей тиждень? Це був Пасадобль? Ну, сложно, на самом деле, все. Все эти недели, они очень сложные, но вот эта любовь моя к танцу, к каждый раз, когда мы прикасаемся к новому танцу, у меня прям поднимается такая буря, а потом, конечно, нужно это прожить в прямом эфире, и, конечно, это другое состояние, это адски тяжело. Дойти до эфира, станцевать в прямом эфире, пройти все репетиции, это такой путь. Очень непростой. А ще і грим, роги. Да, да. І сьогодні я сиділа на гримі 7 часов. 7 часов мені потрібно було висидіти, щоб мені все от це зробили. Це складно дуже. Це так складно, господи. Макс, скільки разів Женя тебе вдарила цими рогами під час репетиції? Ну, на щастя, ні разу. Та тут прикол в тому, що вони м'які. Тому навіть якщо попало, то тут поролон, він теж м'який, але ми зробили хореографію таким чином, щоб було зручно танцювати, тому що кожний рух під рукою – це риск того, що шапка буде на полу. У нас не було ні одного движення через руку. Мы обходили полностью, пришлось ставить хореографию так, чтобы не было ни одного поворота. А их же очень много, и они очень красивые. А здесь пришлось обходиться вот так, вот, прям вот, все по низу, по низу. Чи задоволені ви взагалі сьогодні танцем? Ну, і, звісно, коментарями суддів. Не знаю, Максим, може, ти що-то скажеш, як професіонал? Завжди можливо станцювати краще. Однозначно. Та ідеалу немає грані, ви розумієте. Але на сьогоднішній момент це був реально дуже сильний танець, дуже конкурентоспособний, та я вважаю, що Женя дуже класно справилася з цим, зважаючи на все те, що було сьогодні, тому що реально сидіти, от як вона сказала, 7 годин на гримі, це ну, дуже важко. І потім просто зірватись та ледве не встигнути на генеральний прогон, тому що ми просто сиділи і чекали. Екстремально. Це дуже екстремально, все. Напряжно трохи, але молодець, вона реально справилася з цим. І ще, звісно, от ці оцінки низькі, я думаю, це, звісно, б'є по самооцінці, дуже думаєш, боже мій, ну неужели настільки все погано, тому що, да, я розумію, у мене ще не зібран так прес, у мене там не зібрані, може бути, руки, ноги, але я їх кожен раз все більше і краще чувствую, і все збираюсь більше, і думаю, ось зараз, судді, ось зараз, от на цьому танці вони поставлять хороші оцінки. Чим більше я об этом думаю, тим хуже виходить. Тобто я вирішила більше взагалі на цю тему навіть не заморачуватися. Тому що, ну,
как бы там ни было, ты думаешь об оценках, ты думаешь о том, что скажут, как для... Ну, ты же не для себя самой это танцуешь. Поэтому, конечно, важно мнение со стороны, и что-то оно меня огорчило. Засмучило тебе. Да, да, огорчило то, что сказали жюри, конечно, особенно Илона... Гвоздева меня вообще шокировала тем, какую низкую оценку она поставила и насколько она была. Ну, она шестерку поставила. Я от нее не ожидала шестерку. То, что они поставили окей, а вот от нее я не ожидала. Наскільки тобі взагалі близька Малефісента? Очень близка. Она мне очень нравится. Она прекрасная. Она фея изначально. Фея, у которой отобрали все. Крылья, да? Она благодаря крыльям чувствовала жизнь, наполненность, и подло ее предали. Конечно, какая она после этого фея? Она уже познала предательство, жестокость, и она закрылась. Она прям стала такая самодостаточная женщина, которая ни в ком и ни в чем не нуждается. Но добра все равно в сердце. Десь в душі вона дуже добра, але вона все пам'ятає. Ну, у нього хороша пам'ять. Не дуже добра пам'ять, як у нас у всіх жінок. Да. А що сталося у кінці з Максом? Кінці танцю? Я з тобою зробила. Я його підвісила, да, в воздухі, ну, пощадила. От яка у нас Євгенія Власова. Глубокая... Це її улюблений момент в танці. А ви не представляєте, я так кайфувала всі тренування. Вона весь танець танцювала ради того, щоб зробити це в кінці. Под конец меня просто... Ну, вообще-то, конечно, в прямом эфире я уже не ощутила такого наслаждения, а вот на тренировках было классно. Сегодня это вечер... Очень, знаешь, как это? Это очень... Сейчас. Экологично вот так вот свой гнев эмоций. Вот так вот экологично вытанцовывать, понимаешь? Это очень было круто. Сегодня вечер кино, и я не могу не запитати, яка улюблена стрічка ваша у Жені і у Макса? Яку можете переглядати, я не знаю, годинами, тижнями? Максим, у тебе що? Ти перша. Давай, хорошо. Слушайте, я, наверное, удивлю, я не буду сейчас никаких глубинных и глубоких фильмов вспоминать, потому что их очень много любимых, но я обожаю то, что мне всегда поднимает настроение, когда мне прям вот нехорошо, я не хочу никаких страданий чужих смотреть, никаких переживаний проживать, а вот просто отдохнуть. Это «Звездуны на льду», вот просто обожаю. Это в главной роли Уилл Феррелл. Мне напоминает там беленький меня, а черненький Макса. Как раз там классная история, на самом деле. Это комедийная киношка, очень легкая и очень такая классная. Безпосередня. Да. Макс. Ну, взагалі... Ви разом переглядаєте цю стрічку? Ні, але ми бачили її, ну, тобто, в різні моменти вже ж. Але я теж її бачив, і мені дуже подобається цей актор також. Тому, ну, він комедійний, взагалі я комедію дуже люблю. Але, ну, фільмів багато, і в кожному з них можна знайти щось для себе. І от, я можу тільки сказати, останнє те, що я побачив, і мене це здивувало, я би знову переглядав. Це фільм «Дюна». От те, що в кінотеатрах досі йде, дуже таке. Я стільки чула про цю стрічку, не дивилася, тому що передивляюся ваші танці. Нема часу, розумієте? Нема часу! Анджеліна Джолі йде на пенсію, тому що в нас є Євгенія Власова, Макс Леонов. Анджеліна Джолі – мощ. Та вона мощ, але вже не та, тому що в нас є Євгенія Власова і Макс Леонов. Голосуйте за цю пару, залишайте свої коментарі, а я відпускаю, тому що Женя вже спеклася в цій шапочці для плавання. Так? Господи, обмотали скотчем людину. Я обычно так плаваю в бассейне, это, честно говоря, шапочка как раз оттуда. Решили даже не брать эти костюмеры, ничего. Я говорю, я с вами принесу шапочку, все нормально. До речі, Женя мені на залишинками сказала, нарешті в мене скули з'явилися. Я хотела еще губы, но попозже. Все, відпускаю цю пару, голосуйте, залишайте коментарі. Класні, круті. Спасибо тебе. Дякую за твой позитив. Це був п'ятий випуск «Бекстейджу танців зірками» і я, королева цього бекстейджу Міла Єремєва, рада була провести його з вами. Дивіться інші відео та обов'язково коментуйте, підписуйтесь на наш YouTube-канал, там дуже цікаво. Ну, а я пішла в танець сама.